коментарів до 2019 року до Полтавської обласної ради надійшло 80 запитів на публічну інформацію. Вони надходили від фізичних осіб, це було 54, від юридичних осіб 21, від об'єднань громадян до статусу юридичної особи було 5 запитів. Виконавчим апаратом було розглянуті всі запити і надано інформацію 36 запитувачам, надіслано належним розпорядникам 33 запита, відмовлено 8 запитувачам і розглянуто 3 запита відповідно до закону України про звернення громадян, як такі були як звернення. Стосовно інформації, про що запитували, звертались до нас запитувачі, це стосовно участі депутатів обласної ради на засіданнях сесії і постійних комісій. Потягом року стосовно надання копій рішень обласної ради, стосовно надання матеріалів, що були підставою до прийняття рішень, результатів поіменного голосування, стосовно оприлюднення інформації на єдиному державному веб-порталі дата Gov.ua, стосовно діяльності комунальних підприємств, питань гендерної політики, соціального захисту пільгових категорій громадян.